передачу партнера 1-0. І це капітан Арсенала, це Месут Озіл. Він забиває на 13-й хвилині, каноніри вийшли уперед. В'язку і одразу забив. Ну а хто так підключив Обомеянга? Звісно, це Мхітарян. Дуже добре розуміють один одного. Мхітарян і Обомеянг. Обомеянг на п'ятій передачі втік від захисників, віддав передачу. Ну а тут же Джанлуїджі Буфона розстрілював Месут Озіл. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.